На пасті з'явилась італійка лігустика кордован, кольору кордован. От вона вже засіла одну рамочку, бігає дуже швидко по сотам. Молодчинка, така риженька матка, апельсинова. Ну, отводок це не отводочек, це райок, пойманий райок, скоріш всього карпатка, сіренька пчолка. От я сюди підсадив маточку. Італійки. Італійка лігустика 513, кордован. Цілу рамку додан вона вже засіяла, її прийняли. Добренько. Ми маємо змогу подивитися на неї. Сподіваюсь, вона на зиму наростить свою бджолу, і я зможу її перевірити на зимовку. Хоча вона зимує, це північна італійка, і вони прекрасно зимують в наших широтах. Така от італійка. Це печатний розплод, це не її, а в неї от засів. Сплошно сіє всі ячейки. Повністю це вона за 3 дні освоїла. Ну, тобто вона пару днів поки почала сіяти. І зараз от розсіялась потихоньку. Італійка кордован. Італійка лігустика 513 кордован. Апельсиновий колір.